Як законослухняна і відповідальна громадянка, я вже зібрала свою тривожну валізку. Тепер йду до експерта, щоб дізнатись, чи поклала туди усе необхідне. Ну і давайте дізнаємося, що ви поклали в ваш заплічник. Маємо запальничку, маємо якогось ножа, можна так назвати, маємо ліхтарик. Далі, що ми маємо тут? О, компас. Я не знаю, наскільки він якісний, але те, що він є, дуже гарна історія. Це в нас гарна тактична ручка з стеклобоєм. Можна розбити стекло, якщо що. Далі в моєму портфелику скотч, пляшка, туристичний посуд, аптечка, лопатка, спальний мішок і, найголовніше, документи і теплий одяг. Краще покласти комплект термобілизни. Він не займає багато, по-перше, на себе його вдіти і запасний покласти туди. Він не займає багато місця, але він взимку дуже гарно вас зігріє. За словами експерта, мені не вистачає їжі, теплих шкарпеток, серветок, каремату та приладдя, на якому можна приготувати гаряче. А харчі варто брати спеціальними наборами. Це добовий польовий набір продуктів посилений. Ми тут маємо на раціон обіду, це в нас сніданок, і от тут є вскритий вечеря. І що ми маємо зараз? У вас у нас є написано м'ясо, величина тушкована. Тож тримайте мінімальний список речей, які треба мати з собою у разі надзвичайної ситуації. Це паспорт і копія усіх документів, гроші, аптечка, гігієнічні засоби, їжа та теплий одяг. Утім, сама тема збирання тривожної валізи негативно впливає на психологічний стан українців, кажуть психологи. Якщо рік тому я казала, що наші люди знаходяться у стабільному психологічному стані, але то зараз це вже не так. Це дійсно починається паніка, починається стрес. А що таке паніка? Це коли людина вже не мислить так, як вона мислила до цього. Людина вже починає переживати, людина вже дійсно починає думати про негативне. У разі надзвичайної ситуації особливо важливо не панікувати. Кілька практичних прав допоможуть заспокоїтись. Дуже важливо навчитися медитувати. Дуже важливо, якщо людям допомагає молитва, нехай це буде молитва. Тому що це теж своєрідна медитація та віра в те, що буде. Ми можемо взяти такий м'ячик і так от знімати стрес. Отак от ми можемо зробити. Ми можемо зробити це під ногу, покласти і отак от його як зарядку таку робити. І це дуже гарно сприяє нашій нервовій системі. Тож тривожна сумка про всяк випадок має бути готовою. Але сподіваємося, що таке не знадобиться.